Після аномально теплої зими – перехід у таку ж теплу весну. За інформацією обласного центру з гідрометеорології, у найближчі 10 днів очікується потепління. Вже починаючи з середи 4 березня, температура повітря підвищиться до 10-15 градусів тепла. Таку погоду спричиняє теплий сектор північно-західного циклону. Теплі повітряні маси надходять із Атлантики і несуть за собою сформоване тепло, а згодом і дощі. Вже 7 березня в Чернігові пройде невеликий дощ.